Готовий? Синій? Готовий? Готовий? Бій! Беслан Машуков, профі спортпромоушен Донецьк проти Бесіка Гобеджішвілі, спортивний клуб «Булава», Дніпропетров. 76 кілограмів, вагова категорія. Не вийшов лоукік у Беслана. А прохід ноги у Бесіка Гобеджішвілі вийшов. І він зараз на горі і намагається вбити. Також вдало доволі виступає Джамбулі Цотадзе зі спортклубу «Булава». У мікс-файті також від початку борець-вільник. І вже звично допомагає з кута грузинського бійця йому Гурам Могенішвілі, який не залишає земляків. Активніше! Сам на сам із суперником. Ну, домінує поки що Гобеджішвілі. А Машуков намагається захиститися. Пробував захопити руку на больовий, але без проблем Гобеджішвілі звільнився. Використовує фізичну силу свою Бесік. Удари колінами. Дуже вірне рішення. Підказка зі сторони Гурама Могенішвілі. Міцно вщепився в руку Бесіка Іслам Махачев. Потрібно використовувати позицію Гобеджішвілі. Чому тільки два удари колінами? І трикутник намагається зробити Машуков. Ну, не розділяє планів на майбутнє Беслана Бесік Гобеджішвілі. Активніше. Дуже легко звільняється від усіх спроб зробити якийсь больовий чи задушливий. Стоп! Стійте! Стоп, стійка! І Федір Середюк піднімає бійців стійку. Олексій Семенюшко зараз у ринзі. Так, рефері. Розбитий ніс у Гобеджішвілі. Час. Стой. Ближе стань. Саша, салфеточку дай. Салфеточку і собі на капронки. Сухую. Свій попередній бій у Лізі М1 Україна Бесік Гобеджішвілі програв. Програв Арсену Акопяну. Причому за свої переваги вигравав він. І поєдинок захопив спину тоді Арсена. І Арсен провів такий малозастосований прийом. Больовий на ногу. Можна сказати, дитячий прийом в таких ситуаціях, проте не знав про нього. Капу одягнув. Бесік Гобеджішвілі. Це часто не те, що проблема, але особливість вільників багатьох, що вони розраховують лише на свою техніку. Вона ефективна, вона дієва, але є епізоди і є, як то кажуть, моменти. Не вдається ніяк Машукову вхопити руку Бесіка Гобеджішвілі. Стоп! Але нарешті вдалося таки. І перемагає він больовим прийомом. Отак от. Беслан Машуков, ВК «Профі Спорт Промоушен Донецьк», перемагає свого суперника бійцівського клубу «Булава» Дніпропетровська. Ще раз доводить, що шанс є завжди, навіть коли ти поступаєшся у фізичній силі, у потужності. Власне, треба вірити і шукати нагоду переламити хід поєдинку на свою користь, що і зробив Беслан Машуков.
Пані та панове, на третій хвилині 13 секундів больовим прийомом переміг у цьому двобої Беслан Машуков! Ну, це все, на цьому все.